Але давайте візьмемо за аксіому те, кому найневигідніше взагалі вибори в парламенті. Це фракція «Народний фронт» з її нульовим після Яценюка всіх витребеньок, так, і, а по суті, злочинів, які він робив. А що таке «Народний фронт» і БПП? Це два таких сіамських близнюка, які насправді один одного ненавидять, починаючи з самого верху, так, і завершуючи далі. Хоча і в тій фракції є абсолютно і хороші, і порядні депутати, так. Але питання не в депутатах, питання в їхніх лідерах, так, які по великому рахунку розділили країну. Не розділили країну, щоб її зробити кращою, так, розділили країну, щоб тут взяти, тут схема і тут схема.